Друзі, привіт, вітаю вас. Тур наш добіг кінця. Це був несамовитий тур. Купа емоцій. Це було просто прекрасно. Прекрасний час. Було дуже круто. Всі були веселі, ми були веселі, всі кайфували. Ми втомлені, але щасливі, повертаємось додому. Тепло, яке ми отримали під час всіх концертів, буквально всіх в кожному місці в цьому північноамериканському турі, настільки нас зігріває, що нам цей вітер і ця прохолода до одного місця, як ви розумієте. Кураж, енергія. Дякую вам, що прийшли на всі ці концерти. Ви разом з нами зробили їх. Без вас би їх не було, це були просто репетиції. Дуже дякую, хто прийшов і приходив на наші концерти. Я вже розумію, що ми досягли запланованих результатів. Ви ходили на концерти, ви нас сорвали просто на тряпки, на кавалочки. Саме головне, зробили основну мету, зібрали багато грошей на сили оборони для того, щоб ефективно знищувати ворога і захищати нашу державу. Я вже наперед знаю, що велика частина ваших донатів піде на дрони, бо це був дронотур. Дякую вам величезне за цей чудовий тур, за ваші донати. Ми переповнені емоціями, ви нас надихаєте. Ви мега крутезні, дякуємо за прийоми, дякуємо величезне за донати, дякуємо за аукціони. Дякуємо вам за те, що ви були, за те, що купували квитки. За донати, за вашу міцну енергію, за підтримку нас і нашої батьківщини, незважаючи на відстань. Все рахуємо, закупаємо те, що говорили. Слідкуйте за соцмережами гурту і фонду. Разом до перемоги! Слава Україні!